Благодійна мистецька акція «Творчість дарує шанс» наближається до фіналу. Її мета – зібрати кошти на придбання автомобіля з підйомником для людей з інвалідністю. Багато небайдужих долучилися до акції, власноруч творили подарунки. Аукціон, на якому можна буде придбати вироби, відбудеться 2 грудня в міському палаці культури. Початок о 14-й годині. Виставка-продаж працюватиме з 12-ї до 17-ї години.